Скуштували шаурми і потрапили до лікарні. Також у столиці тут госпіталізували 7 студентів із сильним харчовим отруєнням. Зі слів пацієнтів, усі їли шаурму з одного кіоску в спальному районі Києва. Правоохоронці розпочали розслідування, завітали до найближчих перекусочних та виявили ряд порушень. Торгові точки закрили та опечатали, а м'ясну продукцію та кухонне приладдя вилучили для проведення експертизи.